Різдво, свято з Воскресу. Слава Україні! Вітаю християн! Слава Україні! А ну відповідайте! Як має це відповідати? Слава Господу Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! І слава православній Україні! Хай батюшка скаже, ви вже ж було, чути було! Слава Україні! Слава Господу Богу, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава православній Україні! Батюшка хай скаже! Слава Україні! Слава православній Україні! Нічого православного! Я хотів би, щоб йшли тільки представники від тергромади. Це всі території. Представники громади. Ні, нема ні представників на території. А для чого? Як для того, щоб ви бачили, чули? Всі громадяни долини. Добре, але це частна територія. Ну, то не частна територія. Це наша українська територія. Який благословить? Це на нашій території. Подивіться, моя зарплата, що ви знали, 500 гривень в тиждень. Оце моє пасло, яке ви бачите. До Кирила, хай вам платить 10 тисяч. До Кирила. Я вам уточнюю, що 1000 євро я такі гроші не заробляю. Мій заробіток, моя зарплата 500 гривень в тиждень. У нас не інтересує. Так, добре, представник. Закривай! Ви собі займаєтеся. Добре. Представники, 3 чоловіка від територіальної громади. Ні, ми хотіли б поспілкуватися з клубом. Ні, один, два. Хай люди підійдуть туди сюди, що ми не заходимо. Хай ваші прихожани підійдуть. Ми вчора 2 години спілкувалися. Цього недостатньо? Але з прихожанами ми не спілкувалися, бо хотіли теж почути їхню позицію. Це питання погоди. Ми би хотіли поспілкуватися з прихожанами. Ніхто тут воєвичим налаштований. Я не думаю, що ви займаєтеся відповідно законною діяльністю, правда? Так, чому таке застереження? А я думаю, що може і незаконна діяльність. Ну що, я вже зареєстрований тут храм чи що? Бо я вже починаю... То є храм зареєстрований, він де? Документи нам можуть казати, що це приватна власність. Це не приватна, у приватній власності заборонено проводити масові зібрання людей. Законом заборонено. Для того, щоб проводити масове зібрання людей, будівля має відповідати відповідним нормативним актам. Тобто має бути відповідно обладнана, відповідних розмірів, має бути наявна відповідна кількість виходів, відповідна кількість засобів пожежогасіння, евакуаційні шляхи мають бути, відповідний будівельний об'єм має бути. Показуйте документи. Слава Україні, парафіян! Слава Богу і слава героям! Так, ну, перш за все, це приїжджі люди, які приїхали з Києва, з Чернігова. З Києва? Добре, знаю. Що це приїжджі? Ви не знаєте, що з Чернігова москалі зробили? Ви не знаєте, що? То як відповідно, якщо не мають сюди, то я б на їхньому місці туди кроком не ступив. До Бандерів їдуть. Люди тут не приїжджають. Як? Рятуватися до Бандерів? Ану, хвильку. Чого в Росію не їдуть? Бачила. До Кирила. Бачили, що із такою колискою великою. Церква до політики. Тому що ви Кирила представляєте, а він зброю славив, а ви вбивали наших дітей. Що робиться? Онуфрій наш благословляє наших воїнів, допомагає нашим воїнам. Онуфрій такий самий, як Кирило. Так само московського патріархату. А позицію Кирила, котрий... Слава Україні! Слава Богу! Слава Україні! Слава Богу! Слава Україні! Слава Україні! Добре. Добре, ми почули думку. Слава Україна! Бо ми без Бога нічого не бачимо. Так, але справа в тому, що ви самі казали про те, що це церковна московська патріархату. Ви про це говорили. Ви знаєте, скільки жінок, дівчат замордували ці орки? Знаєте, про це я говорив? Ви знаєте, скільки москалі замордували на Чернігівщині? Це церкву Христову.
Ви розумієте, ми говоримо про абстрактні речі. Ви розумієте, Якщо захочете, ну це вже друге питання, це треба, щоб буде удокументувати, зареєструвати, бо це все нелегально. Розумієте? Це все нелегально. Вам люди цього не пропадуть. Абсолютно. Війна закінчиться так само. Це питання більше не піднімалося. Ми почали? Адекватне, розумне, що ми можемо попросити. Оці два приміщення були закриті. Наші ви просите на час, можливо, своїх парафіян, що вони не мають там тримати. Це не біда. А що ви хочете?